Друзі, вітаємо. Дякую, що ви знову із нами. Наш ефір триває. Найближчу годину для вас працюють Олексій Гуман, Катерина Деркач. Дякуємо вам за довіру. Бойовики угруповання «Вагнер» поки що не приїжджали на огляди наметового містечка поблизу Осиповичів Могильовської області Білорусі, де можуть розташувати найманців, розповів помічник білоруського міністра оборони Леонід Касинський. За його словами, це може статися після того, як «Вагнери» ухвалять остаточне рішення, чи базуватимуться вони в Білорусі. Літній табір може там містити близько 5 тисяч людей. До нас долучається Іван Ступак, військовий експерт Українського інституту майбутнього, консультант Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки та оборони. Вітаємо, пане Іване. Так, вітаю вас, студія. Дякую, що запросили. Дякую навзаєм, що долучилися. Пане Іване, ну перш ніж розглядати ймовірні сценарії, говорити про те, наскільки небезпечним може бути розташування найманців ПВК «Вагнер» за 200 кілометрів від українського кордону, треба взагалі... За 400 від Києва. Так, да. Для початку поговорити про те, наскільки взагалі можна довіряти словам заступника міністра оборони Білорусі Касинського. Там Лукашенко каже, що Пригожин зараз, воєнний злочинець, знаходиться, мовляв, в Санкт-Петербурзі, що він досі не в Білорусі. Тут нам кажуть, що, мовляв, вагнерівців поки на території Білорусі теж немає, вони там лише найближчим часом мають приїхати на оглядини. От наскільки цим словам взагалі можна довіряти? Ну, дивіться, ну, з приводу Пригожина, він сьогодні вилетів з Петербурга в напрямку Москви, і там десь далі загубився, що не зрозуміло, в Москву полетів, не в Москву, неважливо. Головне, що він спокійно собі подорожує Російською Федерацією, інколи залітає в Білорусь, тобто нічого не турбує. От. Окрім того, ми знаємо, що через за 5 днів після цього невдалого мятежа в них була зустріч з Путіним, спілкувалися про щось. Ну, тобто, взагалі якийсь нонсенс відбувається. Да? Заколотник, замість того, щоб сидіти в в'язниці, ну, неважливо там, без там, Пригожин, Росія, неважливо. Повинен бути в'язниця, а ні, з ним зустрічається, з ним спілкується. Тому я більш ніж впевнений, що поки що доля Вагнера остаточно не вирішена. Доля Пригожина не вирішена. Ось, я думаю, наступними тижнями, можливо, з врахуванням українського просування на фронтах, можливо, десь ця там, доля Вагнера подальшому буде вимальовуватися більш конкретно. Оскільки було заявлено, що найближчим часом Вагнер, там, хто там вступить до розлав Збройних сил Російської Федерації, а решта буде працевлаштована. І я думаю, що Лукашенко тут не суб'єкт, він просто статист, який каже, ну да, будуть, ну да, не буде, але від нього нічого не залежить. Пане Іване, з чим тоді пов'язане це будівництво цього наметового містечка, про яке всі так говорять, показують знімки із супутника, що воно справді там розростається. А для чого тоді це робиться, якщо насправді доля вагнерівців і їх присутність в Білорусі до кінця не вирішена і невідома? Ну, почекайте, ви почали будувати тоді, коли було направлення, що Вагнер їде в Білорусь. Так. Ну, окей, почали будувати, а потім по ходу п'єси почало змінюватися все. Там, почекайте, вже не 8 тисяч, а 5 тисяч, ну, зрозуміло, там, кількість цих наметів, але і 5 під великим питанням, я взагалі про 5 не вірю, це дуже-дуже багато. На моє переконання, максимум це декілька сотень одиниць до тисячі, оскільки, ну, давайте так, 8 тисяч військовослужбовців Вагнера – це п'ята частина всієї білоруської армії. Це дуже-дуже багато. Це можна зробити державний заколот, не виходячи з намету. Да? Та відправив декілька сотень одиниць, вони зробили заколот. Тому... ще раз, не вистачає самим сил росіянам, живої сили, їм потрібні ці люди досвідчені, тому я думаю, зараз вони вирішують і змінюють свої плани от прямо зараз. Ви торкнулися посередковано теми долі воєнного злочинця Пригожина. Хотілося б трошки детальніше поговорити, перш ніж перейдемо до безпосередньо безпекових питань у контексті розташування, ймовірно, в майбутньому найманців. Отже, так, повернули Пригожину і гроші, і зброю. Гроші готівкою, нагадаю нашим глядачам, 10 мільярдів рублів. Після того зустрічався з ним там і Путін, і він мандрує спокійно Росією. У чому є, ну, хоча попри це, наприклад, Українське управління розвідки каже про те, що, мовляв, ФСБ вже дали наказ ліквідувати Пригожина, а колишній директор ЦРУ рекомендував йому триматися подалі від вікон, адже, ну, натякаючи на роботу України, на російських спецслужб. Тобто, допоможіть, будь ласка, розібратися і пояснити нашим глядачам. Тобто, те, що абсолютно безкарним, не лише безкарним залишився Пригожин, а ще й навіть не поїхав у це заслання на територію Білорусі. Про що може свідчити? Йому шукають нову роботу, якою він зможе спокутувати оцей свій гріх, чи як?
Вважають, що він ще знадобиться. Вважають, що він буде ще потрібний, що ця стара лиса карта, її ще можна витягнути з кишені і кинути на український фронт, на українську мапу. Я тільки з цим можу пов'язати, що його не карають. Так, в нього дійсно забрали ольгінських тролів, цих пригожинських тролів. Всі ці зараз колишні співробітники шукають нове місце роботи. В нього забрали підряди на годування російської армії, там школярів. Це десь 940 мільйонів доларів на рік. Його, судячи з усього, позбавили прямої фінансової допомоги з боку російського бюджету. Це мільярд доларів на рік. Але якась частина вагнерців з ним залишилася. Не знаю, за який рахунок він буде їх фінансувати. Ну, я не думаю, що за власний рахунок. Це дуже таке коштовне задоволення. Можливо, його тримають ще ось на... Є такий вираз, да? Тримай ворогів, да? Там близько, а друзів ще ближче. Можливо, десь так Путін користується. Пане Іване, уявімо ситуацію, що все ж таки вагнерівці приїжджають, оселяються в цьому наметовому містечку чи, можливо, іншому. Приїздить сам Пригожин. І чи варто Лукашенку боятися тих, кого він готовий прихистити, чи принаймні заявляє, що готовий прихистити, чи є ризики? Бо ви сказали, що варто там одному намету, навіть не виходячи з цього намету, піднятися для того, щоб вчинити в Білорусі переворот. І якщо такий такий, можливо, варіант розвитку подій можливий, то тоді хто буде захищати самого Лукашенка, якщо таке станеться? Ну, дивіться, Лукашенко розмірковує такою логікою, що, по-перше, вагнерівці стануть інструкторами для його підрозділів військових. Угу. За рік-півтора вони їх там прокачають, зроблять з них таких серйозних солдатів. А по-друге, це повинна стати його претеріанська гвардія, яка повинна захищати його від білоруських патріотів, які мають на меті повернутися до Білорусі і скинути Лукашенка від Світлани Тихановської команди, від полку Костася Каліновського та інших. Тобто він так собі розглядає. Але таке питання. Окей, він їх бере до себе. Питання, хто буде фінансувати? Попередньо Лукашенко заявив, що я грошей не дам. Ну, Путін же ж зізнавався, що він частково фінансував держава Росія, Російська Федерація частково фінансувала вагнерівців, їхні злочини в Україні. А можливо тоді, ну Лукашенко, чи він не готовий? По-перше, в Білорусі немає таких грошей. 60% білоруської економіки – це залежність від Росії. Ну, звідки брати гроші? Окей, ми не кажемо про мільярд доларів, оскільки немає тієї групи. Хай то буде там в 5 разів менше, але, ну, умовно, там 200 мільйонів доларів? Ну, звідки їх взяти в Білорусі? Вони там б'ються за кожен ліфт. Вони там вже думають цукерки виготовляти. Ну, дійсно, без жартів, і в Китай продавати. Кажуть, спресує там молоко сушене, да, там, відправ в Китай, там, заверни його там обгортку. Це я дійсно сьогодні бачив. Ну, тобто вони б'ються за будь-яку копійку, і 200 мільйонів доларів, я думаю, Лукашенко собі не дозволить витягнути з бюджетної кишені. Ну, ми розуміємо, да, що мішками з картоплею точно не доведеться розраховуватись і не вийде аж ніяк. Тому так, ні, це я питання. Думаю, ні. Да, але дивіться, таке ще питання. Окей, а якщо вони посваряться, ну, на якомусь, не знаю, там на якійсь підставі, не подобається наметове містечко, хай захоче, наприклад, там Пригожин, хочу в центрі Мінська. Відповідь: ні. Ах, ні. Ах, окей, ні? Тоді ми щось починаємо рухати. Угу. Да. Тим часом до нас у студії доєднався Валентин Гладких, політолог. Вітаємо. Вітаємо. Мої вітання. Ми вже встигли тут поговорити з паном Іваном про ймовірне майбутнє ватажка бойовиків Пригожина. Ну і вашу точку зору теж хотілося б почути. Зокрема, говорили про безкарність. Жодного покарання не отримав не лише не отримав Пригожина, ще й отримав. От що отримав він назад, так це 10 мільярдів рублів готівкою своїх та зброю, якою його до слова нагороджував і сам Шойгу, якого він так полюбляв критикувати. Як ви вважаєте, у чому секрет цієї безкарності? Які плани в Кремля на Пригожина в майбутньому? Чи може він ще бути використаний у війні проти України? Є вірш Бернса, там є фраза, дозволю собі російською мовою, «М'ятеж не може кончитися удачей, тоді он називається іначе». Тому, коли ми дивимося на те, що сталося в Росії, і вони говорять про те, що це був невдалий заколот, якщо б він був би невдалим, то ця невдалість би потягла певні наслідки для тих, хто його зробив. А оскільки вона цих наслідків не потягла, то я схильний думати, що, мабуть, таки він був вдалим. Ну, просто ми не зовсім до кінця усвідомлюємо, що, власне кажучи, стояло на кону.
На кону, я схильний думати, стояло послаблення реально, ну, те, що називається, суверенності Путіна. Тобто я думаю, що після цього заколоту стало цілком очевидно, що Путін абсолютно не є гегемоном в Росії. Ну, що його монополія на владу серйозно оскаржується іншими суб'єктами. Ну, сам Путін, я думаю, також отримав підстави сумніватися в своєму оточенні, в своїх силовиках, в компетентності або відданості. Ну, ми розуміємо, що не можна підготувати такий марш в такий спосіб, щоб про нього ніхто не дізнався. Відповідно, хтось знав, відповідно, хтось не доповів. Чому не доповіли? Не знали чи не схотіли доповідати? Чи просто не встигли? Чи порушені якісь механізми комунікації? Тобто там є купа різноманітних, ну, як сказати, питань, які лишилися без відповіді в публічному просторі. Але кадрові зміни вже почалися. Так? Тобто деякі вимоги були задоволені. Зрозуміло, що скористаються різні клани цієї історії для того, щоб посилити позиції свої, послабити позиції опонентів. Кадировці їхали, так і не доїхали. Бідаки десь у корці застрягли. Ну, відповідно, є також запитання до них, так? Чого їхали, як не їхали, як так сталося. Ну, є питання у військових. Чи ви думаєте, що військові так просто проковтнули те, що збили кілька їхніх літаків і ну, загинули, що там нема конфлікту, що ми тепер все забули, да, то у нас все тепер окей. Є питання до тих польових командирів, ну, пригожинських мається на увазі. Самих вояків, яких зараз розформують і розкидають по іншим підрозділам, як у них там будуть стосунки складатися. Ну, я вже не кажу про таку дрібницю, як дійсно на території Білорусі зараз опиниться, по суті, добре озброєне, достатньо чисельне бандформування, яке буде функціонувати за екстериторіальним принципом. Це що, як давнину колись платили данину, цей данину розквартируванням, да? Ну, тобто, грубо кажучи, які ще повинності буде ну, Білорусь нести? І білоруси, я думаю, не в захваті від того, що у них під боком будуть ну, жити тупо злочинці, кримінальники. І я впевнений, що зовсім скоро ми побачимо, як це вихлюпнеться на вулиці. На білоруське? Ну, на білоруське, звичайно. Якщо вони вбивають, гвалтують в Росії, то що вони будуть робити в Білорусі? В Білорусі, думають, вони так не будуть себе поводити. Слава Богу, вже в інтернеті повно є матеріалів про те, як вони поводять в Росії себе. Да? Тому я думаю, що в Білорусі ця модель не буде відрізнятися далі. Як складуться стосунки з білоруськими військовими? Знаєте, є от така концепція паноптикум. Ну, це така в'язниця, де один наглядач може спостерігати за всіма в'язнями. Так от, Путін вирішив перетворити Білорусь на цей паноптикум. Тільки не зрозуміло, хто там наглядач, а хто в'язні, хто там за ким має наглядати. Пригожин за Лукашенком чи Лукашенка за Пригожином? Чи одне за одним насправді? А, насправді так, вони один за одним мають наглядати. Тільки коли люди починають опинятися в одній соціальній ролі, тоді справжній наглядач Путін. І тоді ми знаємо, що да, це парадокс двох в'язнів. Вони можуть якби, знайти певні коопераційні моделі для того, щоб посилити свої позиції, а не позиції того, хто намагається використати їх один проти одного для своїх інтересів. Тому ну, це тупікова гілка, одним словом. Тобто нічого хорошого із цього не вийде. Пане Іване, як можуть розвиватися стосунки в парі Пригожин Лукашенко, Лукашенко-Пригожин, що може бути? Чи справді вони поставлені стежити одне за одним і бути такими конвоїрами одне одного, аби в очах Кремля, в очах Путіна? І як їхні стосунки можуть найближчим часом розвиватися? Це ситуативні стосунки. То Лукашенко, звісно, перебільшує своє значення. Він навіть там каже, що я йому дзвоню, говорю, Женя, а у мені господин президент. Тобто він перебільшує суттєво свій вплив на цю ситуацію. Тут конструкція вкладається в таку фразу. Для когось хлам, для когось безцінний скарб. Для Путіна Вагнер став хламом, а для Лукашенка став безцінним скарбом. Але на короткий проміжок часу. Зараз, я думаю, що Лукашенко навіть не знає, що толком з ним робити. Так, інструкторські послуги, да, гвардія охорони, так. Але питання, скільки буде цих людей? Техніки в них не буде, на яких правах вони будуть, коли вони будуть змушені залишити цю територію, хто їх буде фінансувати. То багато-багато питань, і там ж з Кремля теж багато незрозумілостей, чи залишають їх, чи ні, чи забирають в них Африку, чи забирають Сирію. Сирію начебто забрали, а фінансувати. Тобто все вирішується ось прямо зараз. І будь-які домовленості не є капітальними, вони всі тимчасові.
Пане Іване, все ж таки повертаючись до початку нашої розмови щодо ймовірного розміщення найманців ПВК «Вагнер» неподалік від кордону України, так, ми говорили, що це 200 кілометрів і 400 до української столиці, все ж таки розуміємо, що зараз от і президент України Володимир Зеленський під час свого візиту на захід країни збирав нараду щодо посилення північних кордонів і неодноразово звучали, ну, от, зокрема, від колишнього, якщо не помиляюся, командувача Генштабу Сполученого Королівства звучали перестороги щодо того, мовляв, Росія може використати найманців у Білорусі для чергового штурму українських кордонів. Як ось насправді ви розглядаєте таку вірогідність, чи все ж таки це лякалки для того, щоб сконцентрувати певну частину українських військ на тому напрямку? Я думаю, лякалки. Ну, слухайте, 8 тисяч людей, ну, це не про напад такий напад. Да, там, ну, неприємно, але 8 тисяч, це ж через, ну, це не про окупацію ні в якому разі. До того, що у них немає того забезпечення, того зброєння, яке в них було під час штурму Бахмуту. В них немає тих м'ясних ресурсів, які були під час штурму Бахмуту, Солидару, там, що там Попасно, і цього всього немає. Вони обмежені. І я більше схиляюсь, що вони можуть робити якісь провокативні акції там на кордоні, не знаю, там декілька сотень там спробувати штурмувати, відтягувати на себе увагу, але щодо прориву та дійсно проходу на територію України, я в це не вірю. Ну, єдиний варіант – це тільки камікадзе, да, суїцидальники, ну, хоча це Вагнер, це не про них. Ну, про кістяк маю на увазі. Дякую, що допомагали розбиратися. Іван Ступак, військовий експерт Українського інституту майбутнього, консультант Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки та оборони, долучався до нашого ефіру. Дякуємо вам, пане Іване. І, пане Валентин, наскільки корисними одне одному цікавими можуть бути Лукашенко і Пригожин, що вони одне одному можуть дати, а що можуть зрештою забрати? Ну, от як сказав пан Іван, це все дуже ситуативно, це дуже крихтка така, ну, рівновага. І це все вже в історії було. Колись там половців приводили князі, да, для того, щоб забезпечити внутрішньополітичну стабільність, да. Спиралися на чужу військову силу. Потім там варягів, да, по всій Європі, це ж не тільки, ну, на теренах Русі, да, відбувалося. Тому, ну, якщо Лукашенко думає, що він у разі необхідності може спертися на вагнерівців, які можуть гарантувати йому внутрішньополітичну стабільність у його протистоянні потенційному, там, з силовиками або там з власними військовими, ну, так це ж питання можна поставити і навпаки. Ну, що він може війти в конфлікт, наприклад, з самими вагнерівцями, як на кого він буде тоді спиратися, щоб їх тримати під контролем. І, ну, я би не довіряв, власне кажучи, коли ти запускаєш, ну, чужеземний контингент на свою територію, сподіваючись, що вони будуть захищати твої інтереси. Тим більше, коли йдеться про найманці. Вагнерівці – це найманці. Найманці йдуть в бій для того, щоб заробити гроші. Не щоб померти, якщо хтось не в курсі, да, тобто це класика жанру. Ну, і зрозуміло, що сидіти в Білорусі їм значно краще, ніж під Бахмутом штурмувати. Це очевидні речі, да? Але проблема полягає в тому, а якого біса там сидіти, да, грубо кажучи, хто буде годувати, хто буде, ну, окормлення давати. Да. Вони шукають ратного хліба, да, як ти, ну, говорять. Ну, які той, хто оплачує їхнє навіть просто проживання на території Білорусі у тій воєнній базі, маєш певний зиск отримувати з цього? Ну, звичайно, тобто, нащо вони Лукашенко? Ну, тобто, просте питання. Ну, це його служба безпеки буде внутрішня, чи що? Це фактор дестабілізації. Тобто, він може сприймати це ситуативно як фактор стабілізації. Ну, він але вже заявляв, що це потенційна дестабілізація. Що вагнерівці будуть займатися тим, що будуть тренувати регулярну армію Білорусі. Ну, хай тренують. Хочу я подивитися, як складуться стосунки, ну, білоруських військових, ну, з вагнерівцями. А, ну, як треба розуміти, що, слухайте, ну, дивіться, є все одно військова субкультура. Да, тобто у військових вона все одно присутня. Да? У них є певні уявлення про те, що таке належне, що таке неналежно, свій, чужий, розпізнавання і все інше. Це такі достатньо складні маскулінні стосунки, да? Тобто статусні стосунки. Ну, і абсолютно я не схильний думати, що білоруські військові в захваті від цієї ідеї. Тобто, чи можна їх використовувати як інструкторів? Так, можна будуть використовувати. Скільки потрібно цих інструкторів?
Ну і далі, а для чого його готувати? Для того, щоб потім погнати в Україну? Ну так білоруські військові, мені здається, достатньо чітко дають зрозуміти, що вони не полагають бажанням переходити кордон України і брати участь безпосередньо в наземних, скажімо так, операціях. Да? Тобто одна справа – давати свою територію, аеродроми, багато чого іншого. А інша справа – все-таки перетнути кордон і безпосередньо брати. Це один момент. І другий момент – це також пан Іван сказав про це, що білоруси, навіть не вступаючи в бій, виконують дуже важливу задачу. Вони, по суті, блокують значну частину наших сил, не дозволяючи нам перекинути їх туди, де вони б прискорили наші контрнаступальні дії. Розумієте? Не вступаючи в бій. Себто вони просто стоять і вже сковують, грубо кажучи, частину наших сил. А якщо вони зараз їх кинуть в бій, окей, якийсь час там буде тривати бойові дії, після чого їх там розіб'ють, власне кажучи, да, з певними наслідками для внутрішньополітичної ситуації в Білорусі. Треба це усвідомлювати. І далі що? Тобто після того ми побачимо, що все, цей фронт ми закрили. Там вже нема кому воювати, отвоювались вони, грубо кажучи. Ну і це розв'яже нам руки для того, щоб перекидати ці сили, і створювати певну концентрацію на тих ділянках фронту, де вони будуть активно потрібні. Розумієте? Не пасивно в плані готовності дати відсіч, а активно проводити певні дії. Тому я, чесно кажучи, і досі не схильний думати, що з того напрямку нам варто очікувати якогось повномасштабного. Да? Провокації, безумовно, дозовані якраз для того, щоб тримати в тонусі, грубо кажучи, да? Для того, щоб не дозволити перекидати сили і послабити оці захисні лінії, давайте так це назвемо. Можливо. Але серйозно, ця історія з вагнерівцями не закінчилася. Вона не закінчилася ані в Росії. Тобто це все дуже передчасні висновки. Тобто там процес переформатування пішов. Тобто це відреагують і силовики, між собою почалася вся ця з'ясування, да, хто там... Заколотилося, да? Звичайно. Як в болоті. Безумовно. І військові почали між собою з'ясовувати стосунки, хто, чому і як. І вагнерівці, да, бо одні звільняють в Білорусь, а інших зараз розкидають по іншим частинам, да, де їм ніхто особливо не радий. Точніше, вони раді, але винятково як витратному матеріалу. Як ви думаєте, якщо вам в частину перекинули якусь кількість вагнерівців, як ви думаєте, кого в першу чергу будуть використовувати для досягнення якихось ризикованих цілей? Кадрових військових з цієї частини чи перекинутих туди вагнерівців? Як між ними будуть складатися стосунки? А як ви взагалі збираєтеся підтримувати порядок? Коли вам в частину, грубо кажучи, перекинули якусь частину тупо кримінальників? Як у них там будуть стосунки складатися? Погоджуюсь, але в контексті загрози для нашого північного кордону, стримування просто сил оборони на тому напрямку, не можу просто у вас не запитати, ймовірно, відповідь буде така сама. Розпереживалося і у Польщі, і у країнах Балтії, мовляв, у нас тут на кордоні теж буде контингент найманців Вагнера. Чи може, знову ж таки, для якихось провокацій? Лукашенко постійно твердить, мовляв, у нас на кордоні злобна НАТО, значить, постійно влаштовує провокації, то дрони залітають, то, як він казав, що нам трупи взагалі якісь підкидають через кордон. І чи не може він використати, зокрема, цих найманців для провокації на східному кордоні Північно-Атлантичного альянсу? Якщо він хоче вчинити самогубство, може. Але просто нащо йому? Тобто, по-перше, НАТО з'явилося на кордонах Білорусі не вчора, не на минулому тижні. Тобто, це достатньо довго, вже там існує. І насправді це Лукашенко займає позицію деструктивну і ворожу по відношенню до НАТО. І саме режим Лукашенко є співучасником війни, яку веде Російська Федерація проти України. Білорусь є співучасником війни проти України. Просто мова йде лише про те, в якому форматі вона бере участь у цій війні. Колись угорці воювали на боці Гітлера. Угорщина навіть оголосила війну Штатам колись. Да? Тобто був такий у них період їхньої історії. Болгарія воювала на боці Гітлера. Специфічно воювали. Да? І румуни нібито воювали. Але кожен по-своєму брав участь у цій війні. Але формально вони були союзниками. Тому на сьогоднішній день Білорусь є повноцінним учасником війни проти України на боці Росії. З території Білорусі відбувався повномасштабний наступ.
З території Білорусі відбуваються обстріли території України. На території Білорусі проходять доукомплектування російські частини, лікуються російські військові, ремонтується російська техніка. Частина білоруської техніки передається росіянам для війни проти України. Вони є повноправним учасником цієї війни. Мова йде лише про формат участі. Так. Ну, тому це маячня про те, що там злобне НАТО якесь їм. Ну, хоче, щоб його поховали і винесли. Ну, винесуть дуже швидко. Навряд чи Путін буде вступатися за Лукашенка. Треба розуміти, що це Лукашенка потрібен Путіну для того, щоб досягати тих цілей, які хоче досягати Путін. А Лукашенка в цьому контексті лише є інструментом для досягнення путінських цілей. Але свій інструмент треба ж захищати, для того, що якщо ти хочеш його далі використовувати. Пісков вже ж казав, що, мовляв, Росія буде зі зброєю в руках відстоювати режим, мовляв, Лукашенка, якщо проти цього режиму буде там повстання, знову ж таки, всередині Білорусі. Ну, сказав. Він колись гарантував, якісь і в Вірменії були гарантії. Да? І чим це завершилося не так давно, ми прекрасно знаємо. Тобто, ну, гарантії Росії нічого не вартують насправді. Ну, це один момент. І другий, не треба ж думати, що Лукашенко, ну, він може не бути академіком, генієм, ну, але він є політичною твариною, дуже досвідченою. І як боротися за владою, за отримання влади, він прекрасно розуміє. Шкірою, якщо хоче, да, може не розуміє, але просто відчуває. І він, ну, прекрасно розуміє, де його інтереси, де інтереси Володимира Володимировича, де їхні спільні інтереси, де вони там, ну, накладаються один на одне. Але прекрасно розуміє, де вони диаметрально розходяться. Тобто він точно не з тих людей, які готові покласти, ну, життя на вівтар служіння Росії. Ну, тобто він готовий рухатися лише настільки, наскільки це дає йому якісь там привілеї. Але не більше того. Ну, а Путін, я думаю, також ви всі прекрасно усвідомлюєте, точно, коротше, не переймається долею Лукашенка, Білорусі чи ще що. Він переймається винятково взагалі зараз одним єдиним завданням – збереженням свого політичного режиму, який дуже сильно хитається. І захитався після цієї повномасштабної війни. А історія з Пригожиним, вона лише продемонструвала крихкість цього режиму. Тобто вони там говорять про король голий, це не зовсім така правильна аналогія. Це йдеться про те, що режим крихткий насправді, він, ну, гнилий в своєму фундаменті. Тобто вся ця конструкція, яка зовні там створювалася пропагандою, вона нічим не краще, ніж історія про другу армію в світі. З цими от мультиками, да, по скінжалам, які ніхто не збиває. Ну, а виявляється, що збивають чи українці збивають, чи як. Пане Валентине, от якщо говорити про цю крихкість і вплив на неї такої достатньо великої кількості приватних військових компаній, яка зараз існує в Росії, їх, якщо не помиляюсь, щонайменше з 10 можна назвати, окрім самого популярного Вагнера, це ще Патріот, можемо згадати Конвой Аксьонова, кримського гауляйтера, різні структури і навіть державні відомства заводили собі такі приватних військових найманців, але після оцього от псевдомітежа Пригожина, чи як завгодно давайте його назвати, вочевидь доля цих приватних військових компаній, вона під питанням в Росії. І не все так однозначно тепер з ними. Що може їх спіткати? Ну, зациклити на Міністерстві оборони, в принципі, всі ці приватні військові компанії хотіли ще до бунта, так, що його хотів, щоб підписали усі контракти з Міністерством оборони. Наскільки тепер, в принципі, так, як явище, приватна військова компанія може існувати в реаліях нових Російської Федерації? Так, вони і раніше були поза законом. Ну, тобто, це був той інструмент, який використовувався російською державою для того, щоб легалізувати свою участь в конфліктах поза межами Російської Федерації. Це тобто там, де не могла бути представлена російська армія, ну, бо це, да, тягло певні, ну, як би сказати, проблеми, бо процедури на міжнародній арені. Ну, там вони перебували на правах у цих от солдатів фортуни. Ну, але це є, ну, в Росії нема нічого незалежного від держави. Тобто це те, що ми повинні усвідомлювати. В Росії, в принципі, немає нічого, особливо у сфері силових якихось інститутів, що було би поза державою. Навіть кримінал перебуває під контролем держави. Да? Тобто в багатьох моментах навіть споріднений цією державою.
Ну, коли ми говоримо про Кадирова, Кадиров це що взагалі, як ну, з точки зору політології? Ну, це кримінальна структура, ну, чи це політичний інститут, ну, хто він, де яке його місце в цьому? Ну, і таких в Росії купа людей, ну, купа людей, да? І те, що ви говорите, тобто, насправді, це дійсно приватні армії. А це означає що? Що російська держава втрачає монополію на використання насилля. Ну, бо використовувати насилля можуть лише певні інститути, які здійснюють свою діяльність на основі законів, не всупереч законам, розумієте, а на основі законів, в межах законів. Ну, ви зараз законів. Про закони насилля, так. Ну, а вони що? Ну, вони створили, тобто вони ну, вкотре самі себе намагаються перехитрити. Колись ця Шульман дуже класно написала, їхня політологиня. Вона там писала про потьомкінські деревні. Ну, і вона сказала, що проблема з потьомкінськими деревнями яка? Що рано чи пізно там з'являються люди, а коли з'являються люди в потьомкінській деревні, вона перестає бути потьомкінська, розумієте? Бо там з'являється реальний зміст. Тому, коли Путін виходить і розказує, що Вагнер – це взагалі щось таке до них не дотичне, до держави, а потім виявляється, що держава його там профінансувала на мільярди доларів, ну, так от вам, будь ласка, кінці з кінцями не сходяться. Те саме стосується всіх інших цих структур. Вони не є незалежними. Ну, тобто вони є все одно структурними елементами російської цієї ну, агресивної машини, яка веде ну, війну проти України. А як вони там себе називають? Русі чи вагнеровці? Як вони там ці, ким завгодно можуть називати? Спарта, Сомалі. До речі, мене завжди було дуже комедно ця от Спарта, цього Матаролича, як цього клоуна назвали. Як вони себе назвали? Вони взагалі в курсі, що ну, вони ж гомофоби, да, нібито всі були. Завжди мені було цікаво, у них теж, як в Спарті, дозволені шлюби да, були між дорослими чоловіками і юнаками. Ну, я не знаю, за кого заміж виходив цей гоблін маленький, да, тобто, чи на кому він там одружувався. Ну, або Сомалі, теж дуже класна назва. Да, тобто, ми бачимо зразу, як рівень розвитку цих людей, да, на що вони орієнтуються, які у них, власне кажучи, уявлення про належне. Тому все це насправді є проявами, симптомами ерозії державного механізму Російської Федерації. Ну, в нормальних державах це так не функціонує. Тобто, і насправді, коли ми говоримо про приватні військові компанії, то це дійсно, це люди, які виконують або дійсно функції інструкторів. Тобто, готують, тренують інших, да, як їм класно, краще там виконувати чи інші задачі. Це люди, які можуть виконувати певні безпекові функції, да, тобто, щось охороняти, грубо кажучи. Ну, але щоб вони брали участь отак от в повномасштабній війні, як вони там штурмували Бахмут з такими втратами, які там да, зафіксовані. Ну, я думаю, що я не знаю, коли останній раз можна поспостерігати, що аналогічні дії у виконанні ну, цих от приватних військових компаній. Це просто ефемізм, розумієте? От вони використовують просто такі слова, які абсолютно ну, не мають того значення усталеного, як зазвичай їх використовують. Ну, назвали там військова кампанія. Ну, то збіговиська бандитів є військовою кампанією. Я би назвав так, що це організована злочинна група. Ні, причому з важким озброєнням, ну, знову ж таки, де це є, власне кажучи, приватні військові кампанії, які мали в своєму арсеналі там авіацію? Насправді, от якраз про важке озброєння можемо далі поговорити. Після заколоту Пригожина в них в ПВК «Вагнер» нібито, як заявляє Російська Федерація, як заявляє Кремль, забрали важку техніку, передали їх Росгвардії. Хоча невідомо, навіщо внутрішнім військам, наприклад, потрібна важка техніка. І чи не спостерігаємо ми зараз формування нової приватної військової компанії, тільки вже не імені воєнного злочинця Пригожина, а, наприклад, імені воєнного злочинця Путіна? Ні, так у нього вона і так є. Ну, просто у Путіна тепер виникла цілком очевидна загроза. Йому треба збалансувати. Да? Тобто силові потенціали. І на кого він... Йому показали, що на вагнерівців він, виявляється, спиратися не може, бо у них можуть виникнути свої інституційні інтереси, як це називається. Збройні сили якось також не дуже ефективно показали себе. Ну, спецслужби, які чи прогавили, чи свідомо злили цю ситуацію, також викликають у нього якби подив. Ну, треба створити щось нове, що там. А, ці їхали, не доїхали, як ми вже говорили також. Да? Тобто було дуже багато розмов, да? Коли справа дійшла до справи, то виявилося, що нічого, крім розмов, продемонструвати не можуть. Одна справа стояти в загратотрядах, да? І розказувати, як героїчно ми там щось робимо, і знімати тік-ток. А інша справа – брати безпосередню участь у бойових діях. Ну, і ще один дуже показовий момент, також про це говорив.
завжди, коли точиться війна, це призводить до двох речей. Річ перша. До збільшення ролі армії в суспільно-політичних процесах. І річ друга, в середовищі армії завжди з'являються популярні лідери, ну, військові лідери, які потім можуть ставати і політичними лідерами. В умовах, коли ми живемо там в умовах демократії, то для того, щоб стати з військового лідера політичним лідером, треба пройти певну процедуру, да, яка називається виборами. В умовах путінського режиму, да, є інші механізми передачі влади, транзиту влади, які не мають нічого спільного там з виборами. Тому подивіться, а в Росії за період війни з'явився хоч один популярний військовий лідер? Ну, військові саме командування, мені здається, тільки втрачає популярність. Ну, так про то мова і йде. І ми прекрасно розуміємо, що в Росії, тобто це невдоволення, на якому Пригожин, ну, грав, воно ж не є безпідставне, да? Тобто, коли там зять Шойгу там купається у розкоші, да? Шам Шойгу прекрасно себе почуває, Герасимов, вся ця свора, грубо кажучи, то пересічні російські військові, як ми можемо судити з перехоплень, ну, дещо в іншій ситуації знаходяться. Але Путін прекрасно розуміє, що якщо тільки у цьому воєнному військовому середовищі з'являться якісь популярні лідери, то це буде становити безпосередню загрозу путінському режиму. Тому він вирішує дуже складну дилему. З одного боку, без ефективного лідерства армія воювати не може ефективно. Ну, так влаштоване це середовище, просто так було, ну, з давнини. А з іншого боку, якщо там тільки з'явиться ефективне лідерство, ну, це призведе до того, що автоматично ці, ну, військові лідери будуть становити загрозу путінському режиму. Це як ото в часи занепаду Римської імперії були так звані ці солдатські імператори, да? Яких там солдати ставили, а часто просто претаріанці. Да? Тобто на два дні дехто був імператором, там декому більше поталало, на тиждень, але по суті претаріанці визначали. Тому що модель легітимації, да, і легалізації на посаді зводилося винятково до наявності або відсутності силового потенціалу. Тому, повторюся, путінська модель, ну, соціального управління, вона зайшла в глухий кут. І виходу з цього глухого кута у неї нема. Все. Ну, тобто Путін вже в тунелі, який, ну, чітко або це як табакерка фіналізується пирожком з дустом, що, в принципі, логічно для людини по кличці Моль, ну, або кріслом десь в Гаазькому трибуналі. Причому, як ви розумієте, ну, крісло ще і оптимістичний сценарій з усього набору альтернатив. Ви згадали, про розкіш, якою дорікав Пригожин в воєнному керівництву окупаційних сил. Врешті зараз російська пропаганда намагається перекреслити образ цього борця за справедливість, який намагався сформувати собі Пригожин, і ліпить з нього такого самого буржуя недоділеного, і, мовляв, показуючи фотографії його маєтку під час обшуків. Там нашим глядачам нагадаю, що у Пригожина була і окрема, вважаєте, просто міні-лікарня, і в нього велика молитовна кімната з безлічю коштовних ікон. Все в такому стилі на кшталт Пшонка стайл. І окрім цього всього, були й деякі такі цікаві моменти, пов'язані з його воєнною діяльністю. На стіні, наприклад, висіла фотографія з відрубленими головами, які лежали на піску. Була велика кувалда з написом на случай важних переговорів. Ну і, звісно, на що усі звернули увагу, це на ордени, які висіли на піджаку Пригожина. Їх було близько 30, зокрема, більшість, частина із них, принаймні, була з країн Африки. І, звісно, це засоби маскування, перуки, бороди тощо. Навіть після того в мережу залили фотографії, на яких Пригожин сам робив себе селфі у різних образах. Пане Валентине, я не можу з вами це не обговорити, давайте розділимо. Ну, оці нагороди, по-перше, про що можуть свідчити, що в нього він там і кавалер ордену двох одразу Нілів, знаєте. І якісь там у нього і Оманські, і Центральноафриканської республіки нагороди. І друге, звісно, як оцінити ці здатності до маскування, навички маскування Пригожина і цю всю історію з його бородами та перуками? Я думаю, що це маячня, звичайно, ну, всі ці бороди, перуки. Ну, це хіба що в Росії може там ще можна спрацювати. Ну, в цивілізованих країнах є біометрія. Ну, тобто я вже не кажу, що є дактилоскопія, да, грубо кажучи, є сканування, ну, ока. Ну, я не знаю, як він збирається око, да, маскувати, ну, вдягаючи бороду. Для африканських країн, імовірно, було призначено. Не знаю, не готовий. Так, я б не був таким категоричним. Тому це все швидше просто як
антураж, ну, якось для, знаєте, типу, введення в оману, що нібито Пригожина, так він таки є невловимий, тому що в нього є борода. Чуваки, він є невловимим не тому, що в нього є борода, тому що його ловити ніхто не збирався. Ну, якщо б його хотіли впіймати, його б впіймали. Є люди, які там фотокарток нема, да, грубо кажучи, їх все одно намагаються знайти. Ну і у встановлений спосіб якось не співпрацювати, а взаємодіяти. Давайте так це скажемо. Тому що це все є рафінованою, ну, маячнею. Ну, а ордени, ну, є у нього ордени. Ну, а хто думав, що Пригожин є бідною людиною? Ну, вагнерівці так не думали, я думаю. І вище керівництво цієї контори також всі не є бідними людьми. Ну, і взагалі всі, так би мовити, люди, які в цій сфері працюють, вони працюють заради того, щоб здобувати якісь статки. Тому вони, да, вони всі припаковані. Ну, але руйнує це все образ Пригожина, який він намагався борця, собі борця створити. За справедливість, ні, не, да, борця... ні, не руйнує. Ну, Суворов вже ж, ну, слухайте, ну, Суворов був не бідною людиною, ні. Але в російській історіографії його досі малюють про те, що він там солдатів дуже любив і там спав з ними разом в наметах. Ну, це не тільки про, мабуть, уподобання якісь. Ой, чому він це там з ними спав? Да, про спартанський образ життя, до речі, теж. Ну, і те саме стосується інших. Питання ж полягає не в тому, тобто, чи є у людини статки, чи нема у людини статки. Це питання в розпізнавання свій чужий. І на яких підставах це, ну, формується. Так і коли був бунт Пугачова, він же ж Пугачов вже ж представляв не як Пугачов. Да? Тобто він казав, я це Петро III, господин імператор. Ну, і я просто з вами, я вам дав, коротше, скасував кріпацтво, звільнив, дам землю і все інше. І вони за ним йшли. І він показував, що от дивіться, вони там зажерли від якісь там покидьки, а я зараз вам веду до царства свободи. Тобто я повторюся, що не треба уподібнюватися росіянам, які думають, що все інспірується зовні. Все завжди має внутрішній потенціал і ґрунт. Тобто, і, ну, так званий цей бунт Пригожина, він насправді не є таким, що виник на порожньому місці. Тобто це все давно вже в Росії, власне кажучи, бурліт. Бурліт в середовищі військових. Ну, причому кажу, як кадрових, так і не кадрових, там мобілізованих. Це бурліт на рівні національних, ну, цих от їхніх суб'єктів федерації, на рівні національних еліт. Це бурліт на рівні там заможних прошарків російського населення, які там невдоволені тим, що вони втратили багато принад, які мали, маючи відповідний матеріальний статус. Ну, це бурліт, ну, на рівні інших, ну, як би сказати, спільнот, які мають місце в Росії. Вони всім багато що не задоволені. Тому питання рано чи пізно це все одно має бути оприявленим. Ну, це те, про що говорила українська влада, коли коментували там події на Білгородщині. Да? Що це є проявом чого? Внутрішніх суперечностей в межах російського суспільства. Ці внутрішні суперечності в Російській Федерації будуть лише наростати. Я вам скажу більше, що суб'єктів, які зацікавлені в тому, щоб такі суперечності наростали, в Російській Федерації чимало. Я повторюся, не тільки зовнішні, да? Бо ми зацікавлені в тому, щоб такі суперечності наростали. Я думаю, що багато хто інших суб'єктів в світі в цьому може бути зацікавлений, хоч і побоюється в цьому. Абсолютно. Але і всередині Росії є купа суб'єктів, які зацікавлені в тому, щоб федеральний центр слабшав. Розумієте, да? Бо це також логіка розвитку будь-якої імперії. Спочатку представники, грубо кажучи, якихось провінцій борються за центральну владу між собою. Да? Спочатку всі хотіли сісти на київський престол. А потім всі зрозуміли, що, в принципі, нема смислу сідати на київський престол, можна просто від київського престолу сепаруватися. Да? Тобто, грубо кажучи, сказати, що ми вам більше не підкоримося. Так само, як і там, коли всі хотіли сісти на престол римського імператора. А потім зрозуміло, що, в принципі, це дуже марудна справа, що, в принципі, можна просто якби зробити так, щоб не підкорюватися цьому престолу, якщо так можна сказати. Ну, і логіка процесів відбувається аналогічна. Тому от зараз поки що всі боролися за те, хто сяде замість Путіна на цей трон. Але дуже скоро може помінятися логіка і подумають, що така нащо нам садитися на трон, може краще зробити так, щоб цей трон лишився без будь-якого реального смислу і реальних повноважень. Таке ж також може бути. Тому повторюся,
І цей сценарій для нас буде більш вигідний, наскільки я розумію. Ну, він пов'язаний з певними ризиками, ну звичайно, тобто, тому що чим сильніші внутрішні суперечності, внутрішньогрупові, тим слабшою є ця група або спільнота у міжгруповій конкуренції. Тобто, але воно, розумієте, що справа? Це ж не залежить від нас, вигідно нам це чи не вигідно. Не ми інспіруємо ці процеси. Ці процеси є необхідним наслідком, як внутрішньої динаміки в Російській Федерації, яка виникла задовго до початку повномасштабної війни. І повномасштабна війна стала лише каталізатором цього. Ну, якщо б війна пішла за одним сценарієм, наслідки могли бути по дні. Але війна пішла дещо за іншим сценарієм. І, відповідно, наслідки потягла абсолютно інші. Завтра поміняється ще щось, і ще швидше це все прискориться. Ну, я повторюся, що ця історія з Пригожиним – це є лише симптом. Абсолютно. Ну, тобто, це було неминуче. І він, от багато хто говорить, чим завершився? Він не завершився. Це лише увертюра, Вагнер, це лише увертюра, розумієте? Валькірії ще не вилетіли, розумієте? На цій ноті будемо ставити три крапки на сьогодні. Дякуємо, пане Валентине, що допомагали розбиратися. Насправді так, говорять про це і західні розвідки, що це лише перший акт. Спостерігаємо уважно для того, щоб... Можна одну репліку? Тільки це не валькірії, це мухи, які злітаються на лайно. Ось на такій ноті тоді будемо завершувати, навіть найбільш надихаючий. Валентин Гладких, політолог, завітав до нас сьогодні у студію, щоб говорити про те, які процеси відбуваються всередині Росії на фоні, як це назвати правильно, заколот? На фоні того, що збільшується субстанція, до якої літять мухи, кількість мух буде зростати. А в ній, серед всього, в цій субстанції, десь там борсається міль, яка, ми знаємо, яку чекає... Лише один шлях, бо що може чекати міль у субстанції? Дякуємо вам, пане Валентине, а ми будемо рухатися далі. Тим часом західні партнери готують новий пакет санкцій. Він має передбачати заборону на імпорт алмазів з Російської Федерації та обмеження для ядерної галузі. Принаймні, такого хоче Польща. Це буде вже 12-й пакет, розповів заступник міністра закордонних справ Польщі Петр Вавжик. Він вважає, що Європейський Союз вже має розпочати роботу над новим пакетом санкцій, попри те, що попередній набрав чинності кілька тижнів тому. З нами на зв'язку. Просто зараз Іван Ус, експерт з міжнародної економіки. Вітаємо, пане Іване. Ми бачили, вітаю, що... студія, вітаю телеглядачів. Попередній пакет безпосередньо санкцій, він був зосереджений не на тому, щоб нові запроваджувати обмеження, а для того, щоб зосередитися на виконанні старих. Тепер же у 12-му пакеті ми нарешті, ну, принаймні зі слів представника Польщі, можемо побачити дещо нове, зокрема, таку важливу царину, як ядерна енергетика. Ми до того розуміли, ну і казали неодноразово, і президент Володимир Зеленський, він акцентував увагу на тому, що атомна енергетика має бути в полі зору тих, хто утворює нові пакети обмежень. Наскільки ви вважаєте вірогідним, що торкнуться вони саме от атомної енергетики, від якої, як кажуть експерти, доволі залежить такий Європейський Союз? Пане Олексію, проблема в тому, що Польща, вона, як і країни Балтії, є, скажімо так, найбільш активним членом ЄС, який виступає за запровадження нових санкцій. Але з іншої сторони, ось те, що каже Польща, це можна, скажімо так, розглядати як максимум, на що можна розраховувати. Водночас є й інші країни ЄС, які, як показала історія, мають трошки іншу думку, проте це не означає, що ось атомної енергетики не буде там. Тому що ми бачимо, як змінювалась позиція різних інших членів ЄС, наприклад, найбільшої економіки Німеччини. Тому що коли були ще розмови про 11-й пакет санкцій, Німеччина почала робити заяви, що знаєте, а в принципі можемо і ядерку розглянути, і Росатом. Безумовно, тут необхідна, скажімо так, згода і інших країн, насамперед Франції і Угорщини. Чому? Тому що вони мають свою атомну енергетику, і воно співпрацює з Росатомом. Але, наскільки я розумію, ці перемовини в самому ЄС тривають, і тому цілком можливо, що так і додавлять і Францію. А якщо додавлять Францію, і Угорщина залишиться наодинці, то, як показує історія, вона не любить бути наодинці, тобто вона також може здатися. А я, якщо дозволите, запитаю про камінці, конкретно про алмази. Наскільки боляче це вдарить по Росії, якщо справді запровадити обмеження
на імпорт саме цієї продукції? Пані Катерина, ситуація така, що для Росії алмази – це одне з основних джерел дійсно надходжень. Тобто це не є нафта, газ, це не метали. Водночас все, що пов'язано з дорогоцінними металами, алмазами, також суттєва надходжень для саме російського бюджету. Тому якщо вдасться дійсно ще включити алмази, це буде мати, не скажу, що суттєво, але доволі вагомий вплив на, власне, на російську економіку. Пане Іване, ну якщо говорити про те, як Європейський Союз зосереджується на виконанні вже запроваджених санкцій, розуміє, нещодавно західні ЗМІ писали про те, що Росія робить більш молодим, омолоджує свій, зокрема, флот, тіньовий флот танкерів для того, щоб перевозити нафту. Що можете сказати, на яких, можливо, галузях треба було б зосередитися Європейському Союзу для того, щоб не лише розвивати і збільшувати перелік підсанкційних царин, а й для того, щоб Росія не мала змоги знаходити все дедалі нові шляхи для того, щоб обходити санкції? Ну, насамперед, це ж таки треба повернутися до питання, яке обговорювалося, під час дискусії стосовно 11-го пакета. Це щодо можливості повного ембарго щодо Росії. Тому що поки що наші партнери вони цей крок, але знаєте, ну вони не були готові нам колись давати зброю, але дали не готові. Танки давати, але далі ось літаки також не були готові, нібито вже дають. Тому насправді треба просуватися в напрямку повного торгівельного ембарго. Також треба розглядати можливості вторинних санкцій проти країн, які так чи інакше мають нормальні відносини з Росією, ставлячи їх перед вибором. Або вони з Росією, або вони з усім, скажімо так, цивілізованим світом. Тобто світом, який вважає, що дії Росії вони некоректні, і будь-яка підтримка Росії – це фактично підтримка які скоює Російська Федерація. Тому я думаю, що у разі, скажімо так, більшого тиску на інші країни, насамперед, найбільше за населенням країн світу, Індію і Китай, думаю, що тут можливе досягнення. Я розумію, що тут десь дипломатично це складно буде робити, але все ж таки інакше не досягти ефекту, на який сподівається від економічних санкцій проти Росії. Пане Іване, а в який спосіб, які механізми можуть бути задіяні, аби от справді посилити контроль над виконанням і дотриманням санкційних вимог в країнах-партнерах Росії? Дивіться, насамперед треба запроваджувати обмеження чи заборону навіть використовувати у торгівлі з Росією валюти країн, які запровадили санкції проти Росії. Уявіть собі, що буде, якщо вони не зможуть торгувати в доларах та євро. Я нагадаю, що згідно даних системи SWIFT, приблизно 43% взагалі платежів у світі здійснюється в доларах, ще 32% в євро. Тобто 75%. Коли Росія каже, що ми будемо в юанях торгувати чи в інших валютах, ну це їх право, але інше питання, чи зможуть вони у кого щось купити за рупії чи юані, тому що взагалі-то ані Китай, ані Індія, вони ніколи не прагнули робити свої валюти, скажімо так, провідними світовими. Тобто вони не настільки у вільній конвертації. І це буде створювати доволі суттєвий тиск на російську економіку і може завершитися для Росії тим, що для тих, хто з нею ще має нормальні стосунки, краще буде не мати з Росією взагалі ніякої торгівлі, ніж торгувати своєю валютою, при цьому, скажімо так, відходити від свого ж принципу, не ризикувати відправляти цю валюту в інші країни, щоб не повторилася ситуація, яка свого часу виникла у відносинах Франції та Сполучених Штатів Америки, коли Франція накопичила багато доларів, захотіла їх обміняти на золото. І це реально створило, власне, суттєвий тиск на Сполучені Штати Америки в той період. Тому, щоб не наражатись на подібний ризик, ці країни можуть просто не допускати виходу своєї валюти за межі своїх країн в значних обсягах. А отже, їм краще буде не торгувати з Росією взагалі, ніж наражатись на такі ризики.
У зв'язку із санкціями видобуток газу Росії впав до історичного мінімуму. Про це пише Bloomberg. Через невдалу спробу заморозити Європу, врешті для Росії вона обернулася обвалом просто галузі газової. От наскільки ця галузь вона була важливою, і наскільки це падіння до історичного мінімуму воно вдарить по російському бюджету? Дивіться, якщо ми беремо дані Міністерства фінансів Російської Федерації за перші 4 місяці, то у них було падіння нафтогазових доходів у порівнянні з попереднім роком на 52%. Вже є дані стосовно половини року, але ось тут в мене вже є питання до тих даних, тому що якщо станом на квітень Росія звітувала, що у них, скажімо так, дефіцит 3,4 трильйона рублів, то якимось дивом в травні вони сказали, що він залишився на цьому ж рівні, а якщо я не помиляюсь, в червні навіть було якесь покращення. Тому в мене є великі сумніви щодо достовірності даних, які дає Міністерство фінансів Росії, просто тому що, скоріш за все, політична вказівка не, скажімо так, не публікувати реальні дані. А якщо ми почнемо, скажімо так, моделювати ситуацію, виходячи з даних перших 4 місяців, то складається таке враження, що у них вже в наступному місяці, тобто в серпні, цілком можливо буде негативне сальдо або ця перевищення видатків над доходами приблизно на 7 трильйонів рублів. Чому ця психологічно важлива цифра? Тому що у Росії в фонді національного благополуччя на 6 покрив свою діру в бюджеті своїми, скажімо так, накопиченими резервами. Якщо це трапиться, то цілком можливо, що настане період, коли... Так, от пане Іване, за даними того ж Bloomberg, наприклад, зараз в Росії кожен третій рубль іде на війну. Утім, попри це, сказати, що суттєво скоротилися, там, наприклад, якісь соціальні програми, ну теж повністю там сказати, що економіка обвалилася, не можна. Це означає, що ймовірно, от якраз у ту скарбничку фонд національного благополуччя і залазить російське керівництво для того, щоб підтримувати наплаву економічну систему. Чим це може загрожувати, і наскільки цього фонду національного благополуччя, хоча ми розуміємо, що точної суми, певно, скільки там грошей в ці кубишки ми не знаємо. Утім, за вашими прогнозами, так, наскільки може вистачити і до чого призведе от те, що не залишиться грошей у такому от фонді? Якщо в цьому фонді не залишиться гроші, то Росії треба буде або просити кредити у когось, але ми розуміємо, що Білорусь їм не дасть кредити, бо сама просить Росії гроші, а Китай навряд чи захоче, бо у нього свої інтереси. А далі другий варіант – це друкувати гроші. Це цілком можливо, Росія це, власне, вже робить. Але те, що вона це робить, не означає, що це гарний варіант, тому що це призводить до тиску на валюту російську. Ми зараз вже бачимо, як вже позначку 100 рублів за євро вже перетнуло. Зараз долар – питання, коли вона також буде сотня, поки що 91, але скоро буде. Далі. Ще один варіант – це податки. Це підняття податків, але ми розуміємо, що це може створити дуже негативний вплив в самій Росії і призвести. Пане Іване, зупинити пенсії, зарплат або так. Пане Іване, починали нашу розмову з вами з пропозиції польської сторони про те, що варто заборонити з Росії імпорт алмазів, запровадити обмеження в ядерній галузі. Ще одна пропозиція від тієї ж самої польської сторони – це ввести санкції проти Білорусі. Що це можуть бути за санкції і як вони допоможуть вирішити ситуацію? Маємо буквально 2 хвилинки з вами. Проти Білорусі також санкції вже існують. Тобто тут треба дивитися, що конкретно Польща хоче, тому що, як правило, дуже багато обмежень, які стосувалися Росії, вони також щодо Білорусі були. Але тут дійсно треба передивитись їх. І, можливо, коли ми кажемо про торгівельне ембарго, то принаймні розпочати його з Білорусі, хоча б тому, що ця країна не входить до світової організації торгівлі, отже, правила цієї організації не поширюються на неї. Тобто тут дійсно вже Польща почала обмежувати, наскільки я знаю, рух через кордон з Білорусію, та те саме робить Литва, тобто тут творити додатковий тиск на Білорусь, щоб вона, скажімо так,
ні в якому разі не дозволяла Росії обходити санкції, чи ще більше навпаки просила в неї грошей, що буде додатковий тиск на Росію створювати. Дякуємо, пане Іване, що допомагали простими словами розбиратися у складних питаннях. Іван Ус, експерт з міжнародної економіки, долучався до нашого ефіру. Ну а останню годину із вами були Катерина Деркач, Олексій Гоман. Дякуємо вам за довіру. Ефір триває.